А чи знаєте ви, що з 1 вересня 2016 року в нашому селищі працює Семенівське бюро правової допомоги? Це відділ Кременчуцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І сьогодні ми вирішили завітати до бюро, щоб детальніше дізнатися про види послуг, які там надаються. Безоплатна правова допомога – це правова допомога, що гарантується державою. І надається вона за кошти державного бюджету, частково може надаватися за кошти місцевих бюджетів та інших джерел. Розкажу, що таке бюро правової допомоги. Бюро створили наприкінці 2016 року, в вересні по всій Україні. Постворювали бюро правової допомоги для того, щоб безоплатна правова допомога стала ще ближчою до людей. Нас також бюро почало свою роботу в кінці 2016 року, от працює вже, і ми надаємо такі види послуг. Це первинна правова допомога і вторинна правова допомога. Розкажу, що таке первинна. Первинна правова допомога – це надання правових консультацій, роз'яснень із правових питань, надання правової інформації. Також це може бути складення документів правового характеру, але за виключенням документів процесуального характеру, бо це вже буде вторинна правова допомога. А вторинна правова допомога – це захист. Це складення документів процесуального характеру, знову ж таки, і це представництво особи в суді та органах державної влади або органах місцевого самоврядування. Які особи мають право звертатися за допомогою? За допомогою можуть до нас звернутися всі особи без виключення. І первинну правову допомогу, тобто отримати правові консультації, правову інформацію, мають право отримати всі особи. А от уже вторинну правову допомогу отримують пільгові категорії населення. Це особи, які визначені в законі України про безоплатну правову допомогу. Стаття 14 визначає конкретно перелік цих осіб. Ну, як приклад, можна сказати, це малозабезпечені особи, пенсіонери, інваліди, внутрішньопереміщені особи, учасники бойових дій, діти, внутрішньопереміщені, та деякі інші. Надають цю допомогу працівники нашого бюро, а також можуть надавати адвокати. Адвокати в нас вже співпрацюють, адвокати ті, що співпрацюють із безоплатною правовою допомогою, надають цю допомогу, і в основному вони залучаються у кримінальних провадженнях. А так в цивільних, адміністративних надають в основному працівники бюро правової допомоги. У повсякденному житті люди стикаються з безліччю питань, проблем, і всі вони, більшість з них, саме потребують правової допомоги. Не кожному по кишені звернутися безпосередньо до юриста приватного. Тому люди приходять до нас, і ми завжди відкриті для них. Часто ми здійснюємо правову освіту населення для маленьких дітей, самих найменших громадянів нашої держави. Це розроблені дитячі паспорти прав дітей, які ми їм надаємо. Також проводимо всякі ігри. Завжди правова освіта населення для малечі проходить у формі гри. Це саме вивчення безпосередньо прав найменших громадянів нашої держави. Також розгляд різних ситуацій життєвих, моделювання їх. Кожного разу ми стараємось, Семенівське бюро правової допомоги старається саме зробити цікавим для дитини і цікавим для нас розвиток саме правовий. Також зустрічаємося із працівниками різних служб. Останнім це була зустріч із Семенівським сектором культури, туризму, де якраз ми провели їм нараду на ознайомчу тематику, саме їхні права трудові, також відповіли їм на питання, які саме цікавили їх.
Ми саме боремося з правовим нігілізмом. Людина повинна знати свої права і повинна бути в них зацікавлена. Повинна бачити правопорушення, вміти повідомити про них. Також повинна бачити правопорушення, які відбуваються саме в її сторону, розбиратися в елементарних і найменших правових ситуаціях. Саме це наше завдання. Скільки звернень громадян ви отримали за останній рік? У 2018-му це було більше 700. За останній місяць 2019-го ми отримали 85 звернень. Кожному намагались допомогти в повній мірі. Стараємося мобільно допомогти. Саме людина прийшла, по факту ми їй намагаємось дати якусь консультацію. Якщо не можемо, то встановлюємо графік зустрічі з цією людиною або перетелефоновуємо, зустрічаємося знову і роз'яснюємо ту чи іншу ситуацію, яка в неї склалася, надаємо допомогу. Працівники бюро постійно здійснюють свій розвиток, тому що наша правова система і законодавча не стоїть на місці, закони змінюються, тому ми стараємось йти в ногу з часом, розвиватися. Також здійснюємося самоосвітою, це і читання додаткової літератури, і законодавчою базою, також практики судів. Тому намагаємося розвиватися, щоб більше допомогти людям. З якими питаннями до вас найчастіше звертаються громадяни? Ви знаєте, з різними питаннями абсолютно кожен приходить із своїм унікальним питанням, буває з різних сфер життя. Є у нас і основні такі категорії питань, з якими звертаються. Як приклад, це сімейне право, наприклад, там розірвання шлюбу, стягнення аліментів, стягнення заборгованості з аліментів. Або ж земельне питання, земельні питання, це такі як отримання земельної ділянки в оренду, приватизація земельної ділянки, укладення або розірвання договорів оренди земельних ділянок. Також житлові питання, сюди входять і зняття з реєстрації місця проживання, отримання житлових субсидій, зараз дуже актуальна тема, багатьом відмовляють в субсидії, там не надають, також люди звертаються. Також звертаються по питаннях отримання різних видів допомог малозабезпеченим сім'ям, багатодітним матерям. Крім того, пенсіонери звертаються із питаннями перерахунку пенсії, невиплати пенсії. Багато внутрішньопереміщених осіб, які звертаються з таким питанням, що їм не виплачують пенсію, наприклад, на території України. Проект «Я маю право» – це проект Міністерства юстиції, який діє в Україні і розроблений для того, щоб знати свої права, захищати їх для підвищення правової свідомості громадян. Цей проект розробляє такі рекомендації, за допомогою яких громадяни можуть дізнатись про права, а крім того, детально розробляються такі от рекомендації, як захистити ці права покроково, що робити для в тій чи іншій ситуації, як діяти, як захищати свої права. Такі актуальні питання там вже є розроблені, це про булінг, про насильство в сім'ї, як запобігти, що робити, як діяти. Крім того, там по оренді земельної ділянки є питання про виконання рішення суду, про виїзд дитини за кордон. Детальну інформацію про цей проект можна знайти на сайті Міністерства юстиції або ж звернувшись, наприклад, до нашого бюро чи до інших бюро, і дізнатися детальніше про ці права, про те, що робити, як діяти в певних ситуаціях. Дякуємо, що приділили нам час і детальніше розповіли про своє бюро. І вам дякуємо за зустріч, чекаємо вас на консультації, також чекаємо громадян Семенівського району, також на консультації правового та юридичного характеру. Знаходимося ми по вулиці Незалежності, 34. Чекаємо, до зустрічі. До зустрічі. До побачення. До побачення.